Домовичкам незатишно у місті. Нема горища і комина, а ніч. Нема хати, що їй років 200, і не зітхає челюстями піч. Нема колиски, щоб заколисати, а як і є, то зовсім не така. І навіть сон не ходить коло хати і не співає люлі чи котка. На страсть не пишуть хрестики свічками. З екранів щось стріляє і реве. Біда сьогодні будь домовичками. В цім інтер'єрі казка не живе.